Це програма «Важливо про», і ми продовжуємо наш ефір і переходимо до іншої теми, яка теж є важливою для обговорення сьогодні. Це боротьба і підтримка наших політичних в'язнів. Ми вітаємо нашого нового гостя. Це В'ячеслав Довженко, актор театру і кіно. Вітаємо вас. І ми знаємо, що у цій ситуації дуже згуртованою себе показала саме кіноспільнота, тому що щойно ми подивилися ролики на підтримку Олега Сенцова і інших політичних в'язнів. Ми пам'ятаємо, що була акція «Чітки п'єс» Олега Сенцова, і ви теж брали участь у цих акціях. Розкажіть, будь ласка, як це виглядає зсередини? Наскільки це дійсно болюче питання наразі для кінематографістів? Ну, по-перше, я хочу висловити свої співчуття всім родичам і друзям вбитого вчора Аркадія Бабченка. Це неприпустимі речі. І сказати, що це не є різними темами. Ми всі розуміємо, що це ноги ростуть з одного місця. І що стосується Олега Сенцова і нашої акції тоді, вона відбулася спонтанно. З того моменту, коли він оголосив голодування, подзвонили до мене Наталка Ворожбит і так спонтанно запропонувала. Звичайно, ми всі зразу відгукнулися і отак спонтанно зібралися біля російського посольства. Єдине, що ми там придумали в цей момент, щоб хоч якось це мало якийсь художній вигляд, ми читали цю п'єсу і лист, який був у нього надрукований, він такий відомий лист про те, що він оголошує голодування. Ми його роздрукували, зробили ксерокопію, просто роздавали всім, хто прийшов в той момент, і журналістам, і перехожим, які зупинялись. Тому що це такий символ в даному випадку в наш час Фейсбука і багато ставили собі навіть на аватарки або кавер фото. Людина, яка, на жаль, має можливість тільки спілкування старим добрим методом на листочку папері писати якісь свої думки. І слава Богу, що вони хоч якось доходять ще до нас. Але ми не маємо права мовчати про це. Ми мусимо про це говорити. І ми, як культурний осередок, в першу чергу мусимо про це говорити. Але, знаєте, я бачила такі коментарі, принаймні, у соціальних мережах, що, ну, нічого ваші аватарки не змінять. Ну, те, що ви ставите їх, ну, і ставите. Це ж Росія, це диктатор, і це, власне, країна, яка є агресором. Все ж таки, наскільки такі культурні інструменти можуть бути дієвими і ефективними, тому що, принаймні, от в минулому слоті теж ми розмовляли з Анною Полинчук, і я згадувала розмову, яка відбувалася в цій студії на минулому тижні з паном Ігорем Козловським, який теж перебував у полоні самопроголошеної ДНР. І важлива навіть звістка про те, що десь щось відбувається, що не забули, що підтримують, що говорять про це. Однозначно. Те, що стосується людей, які з критикою відносяться до будь-чого, що відбувається в нашому суспільстві, ну, їх нічим не переробиш. Є такий осередок людей, які все критикують. І там мені мої вчителі по життю на це казали: бережись тих, хто у всьому розбирається і все знає. Тому що це такі небезпечні люди. А ми не мали на мету, щоб цією акцією щось конкретно в даному випадку якийсь суровий меседж, щоб він зразу кудись прийшов. Ні, це була, я ж кажу, це була спонтанна акція. І в першу чергу це для нас особисто було потрібно і важливо, а в другу чергу це потрібно і важливо для саме для нашого суспільства, я вважаю. Тому що у нас, ну, такий зараз, вибачте на слово, вінігрет відбувається в самому суспільстві. І те, що зараз відбувається із Аркадієм Бабченко, це все, звичайно, розхитування середовища і суспільства. І нам треба консолідуватися для того, щоб нашому суспільству пояснювати якісь речі, відокремлювати, робити їх важливими, і щоб достукуватися до наших людей. Тому що багато хто просто не усвідомлює, в якому світі живе і на якому світі перебуває зараз. А ви теж брали участь у запису роликів, так? Не конкретно від цієї команди, а з іншої команди? Не конкретно від цієї команди, це 1+1, теж запропонували, подзвонили.
І вони роблять зараз такий, таку акцію, вони будуть, це ТСН, вони будуть пускати ролики теж людей культурного середовища українського, де ми висловлюємо свою думку з цього приводу. І отак буде кожен день якась людина буде суспільству про це говорити. На вашу думку, чи мають представники інших професій теж бути наразі активними і висловлювати свої думки з цього приводу? Принаймні, ті професії, представники тих професій, які мають комунікацію з суспільством? Ну, звичайно. Тут я навіть не знаю, наскільки це треба цю тему розвивати, тому що це однозначно так. Всі люди мають бути консолідованими. Це ж біда ж приходить в дім, треба всім якось згуртовуватися, розумієте? І, до речі, теж такі думки ширяться соціальними мережами, що акції, ну, насправді, от з того моменту, як оголосив про своє голодування Олег Сенцов, акції відбуваються, ну, навіть декілька разів на тиждень. І скептики говорять, що суспільство вже звикло до цього, що, власне, а що ви хочете доказати, що ви хочете показати? Знають, але це ж нічого не змінить. Ну, я вже сказав, що скептики – це такий от різновид є людей. Ну, що тут скажеш? Ми, звичайно, не для скептиків це все робиться. І я думаю, що Олег перебуває там, і це голодування в нього відбувається з вимогою звільнити всіх політв'язнів, які там знаходяться зараз на території Росії. Це теж не для скептиків все відбувається. Для того, щоб їх якомога швидше, звісно, повернути додому. Тим більше, що Олег Сенцов, головною його вимогою було звільнення якраз не своє власне, а звільнення ще 64 політичних в'язнів. Ну, це такий механізм жертовності. Він, звичайно, абсолютно по-чесному в даному випадку поступив. Це вчинок такий хороший дуже. Але нам дуже важливо, щоб він додому повернувся, звичайно. Звісно. Тому що є багато ще над чим працювати. І, до речі, попередня наша гостя Анна Полинчук, вона теж досліджувала творчість Олега Сенцова і теж має певні плани в цьому сенсі. Чи хотіла би бути задіяними теж в подібних проєктах? Обов'язково. Ми от розмовляли з Наталкою. От, і саме на цьому спонтанному наспітанні, коли ми там зібрались біля цього мармуру в колючому дроті, то ми розмовляли про те, що саме зараз існує купа п'єс Олега, і це не може бути просто така спонтанна чітка. Ми можемо зібратися і зробити виставу, і чим більше ми це будемо робити, тим краще. І це буде меседж в першу чергу для нього, тому що він треба знайомитися це з його багато творчістю. Значить, коли твоя справа живе, звісно. Знайомитися треба з його творчістю і знайомити людей з його творчістю обов'язково. А чи досліджували ви, чи читали певні п'єси? Ми розуміємо, що читали, але чи є герої, от які вас вразили, які, власне, вам запам'яталися? Ні, я зараз ще не можу на це питання. Ще поки зарано про це говорити. Але, власне, ви готові співпрацювати і в таких проєктах теж. Однозначно. Над якими проєктами працюєте наразі, де вас можна побачити? Ми знаємо, що особливої популярності ви набули після стрічки «Кіборги», але теж у вас є багато роботи в театрі наразі, розкажіть про неї. Ну, в театрі зараз я не маю активного життя. Є плани на наступний сезон театральний, плануємо вистави. Зараз сезон кіно, стрічок іде, і на наступному сезоні готується прем'єра для кіноглядачів. Я не знаю, наскільки я маю право це зараз озвучувати, напевно, не маю права. Ми краще про тематику можемо поговорити, коли це буде, звісно. Коли це буде занонсовано, непредметно. Тоді, напевно, зможемо про це говорити, тому що тут в даному випадку це ж існує там... Ну, певні умови існують, не розглашення. Умови продакшену, який цим займається, тому я поки що не буду озвучувати, але є зараз проекти, які в новому сезоні вийдуть в наступному році, тому обов'язково побачимося і на телеекранах, і на кіноекранах. Це однозначно. Яка тематика наразі вам є близькою для того, щоб брати участь у певному проєкті, чи не брати участь у певних проєктах, чи це не від тематики залежить?
Не від тематики. Ви розумієте, на даному випадку я багато вже разів казав, я радію будь-якому продукту, який є, є українським. Ну, 100% українським, там, де знімаються і наші актори, і наші сценаристи пишуть, і режисери знімають, і наші гроші дозволяють це знімати. Тому що потрібно. Це необхідно зараз для нас, українське кіно, поширювати і його відновити, відродити. Щоб ми зараз маємо дуже хороший шанс. Так, ну, звичайно, після успіху певних стрічок маємо навіть таку тенденцію. Десь, напевно, загубимо. Ну, десь, напевно, але це хороший дивіденд, тому що ми маємо зараз всі можливості українське кіно створити для світової спільноти. Наскільки вам, як людині, яка занурена безпосередньо в цей процес виробництва, як ви бачите, наскільки змінилася сама індустрія наразі? Ну, ми набираємо обертів, звичайно. Звичайно, набираємо обертів. І тих хлопців, яких ти зустрічав там 5-6 років назад, там, чи дівчата, зараз зустрічаєш їх, то вже це вже більш професійні люди і спілкуються вже професійно, і напор вже з'явився такий. Тобто у нас зараз все для цього є, і воно прекрасно функціонує, все. Треба це задабрювати, я не знаю, як це правильно сказати. Ви сподіваєтесь, що галузь дійсно розвинеться такими темпами? Я вірю в це дуже щиро вірю, що ми дійсно маємо на це право, ми маємо всі шанси для цього, я вірю, що це відбудеться. Ну, принаймні, після стрічки «Кіборги», після стрічки «Сторожова застава» ми побачили, що дійсно українське кіно купують. І мультиплікація розвивається. І принаймні є шанс, і потрібно його дійсно наразі не втратити. Вам бажаємо, звісно, успіхів. Дякую. І будемо запрошувати вас ще до цієї студії. В'ячеслав Довженко, актор театру і кіно, був гостем нашої студії програми «Важливо про». І на цьому ми вже будемо завершувати наш випуск. Дай Боже. Вбивство російського журналіста, опозиціонера Аркадія Бабченка та глобальна акція підтримки політичних в'язнів і так само згуртованість української та міжнародної спільноти. Такі теми ми сьогодні обговорили з гостями нашої студії програми «Важливо про». Завтра побачимося о 16-й годині незмінно на Чорноморській. Вмикайте нас і до зустрічі.